Доброго дня, шановна громада. Будемо робити ще додатковий відеоролик на 40-сильний кабінний трактор ДТЗ-5404К. Бачите, за рулем реальна дитина, підросток. Тобто, що це каже? Що ви вже можете своїм дітям показувати, як обробляти землю і бути хліборобами на нашій землі. Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатися точні ціни. Шукайте наш сайт «Мінітрактор.Укр» в пошуку у Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні! Трактор ДТЗ-5404 має кабіну, має повний привід, має трьохточечне навісне обладнання, двохскоростний вал відбору потужності, блокировку диференціалу, має противаги на колесах по 90 кг, ZIP-набор, 3 роки гарантія, 360 огляд в кабіні, дві двері. 4 циліндра в ньому і редукторний передній мост. Мост сороковочний. Зараз вже повністю під нього заглянемо. Видає стабільну роботу 40-сильного двигуна. Має люксову зборку і люксове повністю топову якість металу і резинових сполук. Всі фари окремо навісні, має весь необхідний комфорт в кабіні. Давайте зазирнемо в кабіну і подивимось. Керується дуже легко, я скажу, що може користуватися навіть дитина, яка достає просто до педалей, я так вже кажу. Жінка, дитина, можна обробляти, навчити будь-кого. Нема нічого такого складного. Що ми бачимо в кабіні? Кабіна, якщо порівнювати інші 40-сильні трактора, крім, мабуть, Дойцфара, ну, мабуть, всі, то має деякі недоліки з приводу ущільнення. Да? Ми бачимо, що є деякі такі пилизборники. Але для цього є необхідні всі підкладки. Трактор має зручне операторське крісло, підлокотники, перемикання передач тут здійснюється під праву руку, як у автомобіля. Коробка передач 4-ступка, повишена-понижена і, звичайно, реверсивне перемикання передач вперед-назад. Зниження підйом, включання переднього заднього мосту, зниження підйом навіски. І комбінована панель, приборна інформативна панель. Регулюється посадка самого руля, керма, і має він, я, звісно, сказав, що є магнітола, але бачу, що її тут нема, але це може нема, да? Магнітоли можна встановити. Тут стандартний, звичайний обдув печка, або обдув самого холодного повітря. І шторка, захист від сонця. Дворники і, що тут є, світло зараз вимкнене все. Вентилятор є, керування фарами вентилятором. І огляд 360 по кругу в нього є. Все дуже зручно, трактор важкий. Трактор був завезений в Україну 22-го року. Вже через європейські кордони. Виготовлення трактора останній місяць 21-го року. Це виробництво заводу Чангфа. В принципі, по основному функціоналу я вам все розповів. Вам тільки треба вирішити, зайти на наш сайт, подивитися на ціну і, звичайно, чи зателефонувати по номеру, який ви бачите під цим відео. Ми, звісно ж, бажаємо нашій країні перемогу над кожним окупантом, який перейшов нашу землю. Це, звісно, перше, що ми всі бажаємо в нашому серці, щоб жити комфортно та щасливо, як ми жили до цього.
коли ми переможемо, ми дуже будемо цінувати той час, який був до війни, коли ми, можливо, були недовольні, то ми будемо вже хоча б довольні. З вами був канал Мінітрактор Україна, вірний вам, вірним нашим глядачам, завжди зі свіжими переглядами.